Ужгородський сквер імені Марії Терезії переповнений людьми. Ужгородці та гості міста невдовзі дізнаються ім'я нового кавалера ордену Марії Терезії. Це приватна нагорода, яка бере свій початок з 2015 року. Дві місії основні має ця організація. Місія перша – це є відзначення людей, які роблять дуже багато для того, щоб наше Закарпаття розвивалося, і роблять це в одній з чотирьох сфер. Це є бізнес і економіка, це є розвиток громадянського суспільства, це є культура і освіта, і нарешті це є промоушен міста на міжнародній арені. Не менш важливою метою ордену є об'єднання знакових для Ужгорода людей. Нагорода вручається один раз в році. З 2016 року орден взяли під патронат прямі нащадки імператриці Шандор та Гарет Маргарет Габсбург-Лотрінген. Як і попереднього, так і цього року високоповажні гості відвідали світський захід. Вже вкотре ми відзначаємо особу Марії Терезії. Важливо для багатьох народів і українців, зокрема, які входили до Австро-Угорської імперії. Саме нащадки роду Габсбургів і нагородили нового кавалера ордену Марії Терезії. Цього року ним став відомий закарпатський археолог Олександр Дзембас. Протягом багатьох років він активно займається історією та вболіває за майбутнє Невицького замку. Свою нагороду науковець високо оцінює та зізнається – неочікувано. Надзвичайна подія, на мій погляд, яка відбулася на Закарпатті, особливо приємно, що їх височності звернули увагу на ті сторінки суспільного життя, якраз, які найбільш проблемні і економіки, і збереження історико-культурної спадщини. Тобто ми будемо сподіватися на широку міжнародну підтримку по збереженню наших пам'яток. Це один із кроків, який робиться у всьому світі приблизно так робиться, а нам є чим пишатися. Олександр Дземба став четвертим кавалером ордену Марії Терезі. До цього нагороду вже отримали керівник студії сучасного танцю «Бліц» Олена Камінська, відомий ужгородський кондитер Валентин Штефаньо та генеральний директор «Фішер Мукачево» Василь Рябич.